Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 34-та доба героїчного спротиву українського народу російським окупантам. Ворог продовжує безжально знищувати ракетними ударами цивільну інфраструктуру та житлові райони українських міст. А Збройні сили стримують ворога на кожному кроці. Про головні події на цю годину – далі у випуску. Ніч на Дніпропетровщині була більш-менш спокійною. Пролунали лише кілька сирен. Проте ранок 29 березня видався тривожним для деяких територій області. Російські окупанти нанесли кілька ракетних ударів. Під обстріл потрапили Павлоград, Новомосковський та Нікопольський райони. Є пошкодження інфраструктури. Зокрема, поцілили у віадук. Також понівечена сільгосптехніка в одному з фермерських господарств. На щастя, загиблих серед цивільного населення немає. Порушена транспортна інфраструктура в районі шляхопроводу і одна людина поранена. Якраз машина в той момент оказалась в епіцентрі вибухів. Водій знаходився в легковій автомобілі один, йому надана допомога і доставлені медичні заклади. Стосовно Новомосковського району, ворожі ракети влучили в фермерське господарство, зруйнована будівля, пошкоджено техніку, а також постраждала одна особа. На жаль, біля Нікополя відбувся ракетний обстріл. На території міста спокійно, по дорогам біля Нікополя і в Нікопольському районі російських військ немає. Збитки через війну реєструватимуть онлайн у застосунку «Дія». Про це повідомив український прем'єр Денис Шмигаль. Послуга стане доступна вже найближчими тижнями. Кожен українець, чию домівку зруйнували окупанти, зможуть зафіксувати у сервісі пошкоджене майно. Зазначимо, армія агресора з моменту повномасштабного вторгнення знищила 4,5 тисячі житлових будинків, 400 шкіл і дитсадків, 150 лікарень та чимало промислових виробництв. Загальна сума втрат України, за словами міністерки економіки, наразі понад 500 мільярдів доларів. Однак після нашої перемоги ми все відбудуємо. Кожен дім, квартиру і кожну вулицю. Сирени онлайн. В Україні створили 3 мапи для відстеження повітряних тривог в режимі реального часу. На них можна зручно переглядати статус сирен по всіх областях одночасно. Інтерактивні карти автоматично оновлюються з інтервалом 15-20 секунд. Території, де лунає тривога та є небезпека авіаударів, підсвічуються помаранчевим або рожевим кольорами. Дані про повітряну тривогу сервіси підтягують з Української державної системи попередження та офіційного телеграм-каналу «Повітряна тривога». Робники закликають не випробовувати долю і завжди реагуйте на сигнал повітряної небезпеки. Готова нести службу. У Дніпрі реанімували бойову розвідувальну машину. За місяць копіткої роботи автомобіль майже повністю перебрали. Полагодили ходову, замінили гуму, пофарбували та встановили додаткову броню. Тепер за планом протестити бойову машину на полігоні. Перевтілення старої техніки бачила Анастасія Вільхова. Ось такий вигляд до трансформації мала бойова розвідувательна дозорна машина. Вона 1974 року випуску. До рук Сергія потрапила ще в 2007-му. Тоді він купував її як колекційну. Катався на байк-шоу, катався на соревнованиях 4х4, по Крещатику на ній катався, на Іпетрі подимався, чесно. Вот. В 2014 году я її поставив на блокпосту на Криворожському, коли почалась на Востокі у нас війна. Вот. Он стоял там, пока там не утихло, пока уже надо было переходить к мирной жизни. Та 24 лютого російські освободітелі почали бомбити Україну. І стало зрозуміло, БРДМ все ж таки стане у пригоді. Ремонтували бойову машину місяць. Із демілітаризованої автівки вона знову перетворилася на бойову і може виконувати військові задачі. Тут десь виходить броня около 11 мм. Ну, лобовая. Боковая где-то 5, и там тройка где-то около 8, наверное. Мы надеемся, хотя бы автомат Калашникова должен был выдержать, но надо поехать на полигон и проверить. Та броня – то не все, над чим довелося працювати. Аби розвідувательна машина була придатна до служби, знадобилася ціла команда майстрів. Был корпус, был двигатель, ну, практически в нормальном, ну, вернее, в комплекте. Вот. Пришлось восстанавливать двигатель, ходовую часть, корпус, варить бронекапсулу.
Наразі машина готова боронити Дніпро. Бойові мурахи – так себе прозвали хлопці, які лагодили автівку, вступили до муніципальної варти. У планах на оновленій техніці допомагати військовим. Хотіли б самі якесь участь приймати, але зараз шукаємо собі применення. Може, будемо оказувати допомогу на ньому. На реставрацію техніки витратили приблизно 100 тисяч гривень. Завдяки злагодженій роботі бойова розвідувательна дозорна машина має хімзахист та здатна йти по воді 10 кілометрів на годину. Все буде Україна. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Розселили понад 500 людей. Власники кав'ярні «Цікава кава» у Дніпрі прихистили у себе та рідних людей, які вимушено втекли з регіонів, де тривають активні бойові дії. До війни власники кафе Дмитро і Тетяна займались волонтерством. Збирали кошти для онкохворих дітей, проводили екоакції та висаджували дерева у парку Гагаріна. Від 24 лютого організовують спальні місця та місця для перепочинку переселенців. Задіяли для цього квартири родичів, знайомих та навіть клієнтів. А саму кав'ярню частково перетворили на їдальню. Нам приносять готову їжу, і продукти приносять. У нас є люди, які готують їжу. Ми прямо тут, в нашій кав'ярні, і кормили людей, годували людей. І далі відвозили їх до будинків. Зараз всі, хто приїжджають, тобто вже в середньому 5-7 днів знаходяться. Ну, хтось більше, хтось вже третю неділю знаходиться. В перші дні, взагалі, коли почалось дуже сильне бомбування Харкова, то було тільки на ніч. І десь на протязі тижня на ніч приїжджали і уїжджали. Знайди рідних. В Україні запустили чат-бот у Телеграм для пошуку зниклих під час війни. Щоб розшукати рідних, друзів або знайомих, користувачам потрібно зайти до чат-боту «Знайди рідних» у месенджер та надіслати необхідну для пошуку інформацію. Зокрема, треба обов'язково вказати свої прізвище та ім'я, дату народження, місце проживання або перебування на даний час, контактний телефон. А також особисті дані зниклого – телефон, інформацію про те, коли та де розшукуваний востаннє виходив на зв'язок. Реєстрація у чат-боті дозволить віднайти українців, які евакуювались до інших міст України або за кордон. В Україні створили зручний сервіс для донорства крові. Працюватиме він на платформі медичної системи Healthy та Donor.ua. Про це повідомили в Центрі протидії дезінформації при РНБО. Відтак, коли у вашій області з'явиться необхідність у донорах вашої групи крові, отримайте повідомлення разом з контактами центрів крові. Аби стати учасником важливої ініціативи, треба заповнити анкету на сайті healthy.me. Ваші дані конфіденційні, їх не передаватимуть медпрацівникам. Чинок гідний поваги. Міський голова Новомосковська зустрівся з підлітками, які не пройшли повз синьо-жовтого стягу, який вирвав з держака сильний вітер. Сергій Резнік назвав молодь юними героями та вручив їм подяку за небайдужість та громадянську позицію. Нагадаємо, цими вихідними компанія підлітків побачила на землі український прапор і швидко створила акробатичну піраміду, аби повернути його на місце. Давай! Є! Налаштовуйтесь на позитив і починайте день з руханки, закликають у департаменті гуманітарної політики Дніпровської міськради. Для цього управління спорту разом з тренерами спортивних шкіл Дніпра записали відео і пропонують всім бажаючим починати свій день з аеробіки та отримувати заряд енергією на весь день. Інформація на сам кінець. Час комендантської години на Дніпропетровщині змінився. Тепер вона починатиметься о 21-й і триватиме до 6-ї. Я з вами прощаюся, бажаю не втрачати віри у власні сили та в рідну країну, адже ми вже на день ближче до перемоги. До зустрічі у наступному випуску новин. Все буде Україна!